Що нам вдалося зробити у 2019 році? В середині минулого року, де збирали вас і анонсували створення третього етапу програми «Безпечне місто». Як ви знаєте, сама програма була прийнята депутатами Дніпровської міської ради ще в 2016 році, і ми на протязі 3 років безпосередньо вже створювали 3 етапи нашої системи. Що ж нам вдалося досягти? До нашої системи було підключено 168 користувачів. На сьогоднішній день, я вже вам скажу, більше 200 користувачів. Максимально там можливі якісь потенціальні правонарушення. Тобто ви так краще знаєте, навіть, ніж я, краще знаєте, ніж люди. Тому зараз ми виходимо в новий етап. Ми вже починаємо вместе з територіальною громадою цю систему затачувати непосередньо під нужди не тільки спеціалізованих відомств, городської власті, поліції, але в тому числі і під нужди. Скажіть, будь ласка, чи не порушується програма «Приватність людей»? Не було скарг на те, що висить камера біля мого під'їзду, я там ходжу у спідньому білизні тощо? Треба розуміти, що під'їзд – це громадське місце по закону, і воно не може бути приватне. І якщо людина прийняла рішення в громадському місці ходити в спідній білизні, то, певно, то вже питання навіть до поліції і притягнення до відповідальності за порушення громадського порядку такої людини.